У рамках фестивалю «Гори Цвіт» відбулася виставка творчих робіт людей з функціональними обмеженнями. На виставці були представлені роботи з бісеру, картини, вишиті технікою хрестик та багато цікавинок. Цікава техніка виконання, багатство кольорів та любов до улюбленої справи відволікають Оксану від буденності. Дівчина розповідає, у конкурсі бере участь не вперше, адже вишивкою займається вже давно. Це не є іменно тема образів, це є різне. Це є так само, як і природа, так само, як і образи і всякі от все. Але черпаю інформацію звідки? От щось видумую, щось перешиваю, там купляю ці картини і роблю з цих вишивок. Техніка бісероплетіння є доволі непростою. Марія Іванців почала освоювати її ще з 5 класу. Зараз дівчина – студентка 4 курсу Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету. На виставці представила дві колекції прикрас. На даному фестивалі «Гори Цвіт» я представляю роботи із двох колекцій по бісероплетінню. Це галицькі самоцвіти і калина. Дана колекція налічує одна 30 робіт, а друга 15. Представлені 7 робіт з одної колекції і 7 з іншої. 5 років свого життя Степан присвятив вишивці ікон. Хлопець брав участь неодноразово у конкурсах та навіть представляв свої роботи у столиці. Неодноразово брав участь у міжрайонних змаганнях, особливо майже щороку на День Незалежності України. Один раз минулого року мої роботи були на конкурсі в місті Києві і на захисті свого села. Мета фестивалю – виявлення та пропаганда творчих надбань молоді з функціональними обмеженнями, розширення творчих можливостей кожного з них. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканалу РАІ.